Ви дивитеся інформаційну програму «Вчасно» у студії Андріана Кофель та Наталія Булець. Вітаємо. 1400 пляшок коньяку з підробленими марками акцизного податку України вилучили в Ужгороді. Речниця Нацполіції Закарпаття Інеса Манзулич Іванова повідомила, правоохоронці провели обшуки та встановили причетність до виготовлення та продажу алкоголю 4 мешканців Ужгородського району. Продукцію відправили на експертизу, відкрите кримінальне провадження за виготовлення, зберігання, придбання, перевезення та пересилання марок акцизного податку організованою групою чи в особливо великому розмірі. Триває слідство. Квадроцикл у розібраному стані намагалися незаконно ввести на територію України через пункт пропуску Ужгород. Речниця Чопського загону Олена Трачук повідомила, учора надвечір під час огляду рейсового автобуса Прага-Драгово виявили квадроцикл іноземного виробництва. Прикордонники з'ясували, що його намагався перемістити 40-річний закарпатець. Транспорт, який перевозився в автобусі, вилучено, його вартість наразі встановлюють. Чоловіка притягнуть до відповідальності. Соціальну гру «Бути жінкою» презентували сьогодні в Ужгороді. Її розробили під час щорічної всесвітньої кампанії «16 днів проти насильства», яка триває з 25 листопада до 10 грудня. Роботу представили в обласному центрі радниця з питань внутрішньопереміщених осіб у Закарпатській області Анжела Бабкіна та психолог Тетяна Хорошилова. Мета цієї гри – це подолати стереотипи щодо жінок і намагатися активізувати жіночий активізм і ставлення суспільства до жіночого активізму саме в позитивному сенсі. Гра розрахована десь на 1,5-2 години, і просто з 8 героїнь будуть доставати собі одну з 8 героїнь, отримає людина і буде проживати її життя протягом цієї гри і буде намагатися досягти тієї мети, яка ця героїня має на увазі. Це різні героїні, скажімо, наприклад, різні люди з різних куточків нашої країни. Інтерактивна гра дозволяє залучити до проблеми тих людей, які над цим у побуті не задумуються. Так? Наприклад, вимоги до жінок певні. Жінка може це робити або це не може робити жінка. Двісті резервістів і військовозобов'язаних з Закарпаття планують залучити до зборів, які почалися вчора в Україні. Вони триватимуть до новорічних свят. Про це повідомив військовий комісар обласного військового комісаріату Богдан Черемійський. Заходи пов'язані, нагадаємо, з введенням воєнного стану в 10 областях України. З 3 до 5 грудня резервістів відправляють до навчальних центрів для додаткових тренувань, де вони перебуватимуть від 15 до 20 днів. Більше розкажуть мої колеги. Резервіст Ярослав Гороній з Мукачева перебував у зоні АТО у Донецькій області близько півроку. Після поранення повернувся додому. Поступати, як кажуть, моя хата з краю, я вважаю, тут дуже некрасиво. Що держава позвала, треба, так як бувший мобілізований, як патріот держави, я вважаю, що обов'язково треба з'являтися на такі збори, щоб зачерпнути інколи щось нове, і щоб теж вже є в собі, то вже щоб не забути. За словами військового комісара Закарпаття Богдана Черемійського, на навчання збирають 200 резервістів. Якщо ми говоримо про військовозобов'язаних, то це переважно з досвідом участі в антитерористичній операції або в операції об'єднаних сил, призначених для доукомплектування військових частин бойового складу Збройних сил України. Військовослужбовці призвані за мобілізацією, за контрактом, а також на строкову службу, при звільненні в запас, зараховуються до військового оперативного резерву. Заступник військового комісара Петро Марко повідомив, що за резервістом зберігається місце роботи та середньомісячна зарплата за відповідний період проходження цих зборів. Також він отримуватиме кошти за місцем проходження навчань, гарантується медичне страхування, його забезпечують одягом, триразовим харчуванням, проживанням та медичним обслуговуванням. Шановні резервісти оперативного резерву першої черги, це ваш обов'язок. За невиконання обов'язку є відповідальність. В тому числі і кримінальна. 337 стаття Кримінального кодексу України, частина 2, визначає ухилення військовозобов'язаного від навчальних чи перевірочних або спеціальних зборів карається штрафом
до 70 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арештом на строк до 6 місяців. За словами Богдана Черемійського, інформація про СМС та телефонні сповіщення щодо призову на військові збори чоловіків віком 18-60 років не відповідає дійсності. На час проведення зборів працює цілодобова гаряча лінія Закарпатського військомату. За номером 066 902 40 64 зможуть підтвердити чи спростувати будь-яку інформацію з цього приводу. Пункт пропуску «Лужанка» на кордоні з Угорщиною сьогодні не працюватиме до 16-ї години. Про це повідомила речниця Мукачівського прикордонного загону Леся Федорова. За її словами, працівники КПП не можуть обслуговувати водіїв з 10-ї ранку у зв'язку з вимкненням електроенергії. Відрізок траси Київ-Чоп на Сваляхівщині буде частково перекрито. Про це повідомив начальник патрульної поліції Закарпаття Юрій Марцинишин. У зв'язку з ремонтними роботами на аварійній ділянці дороги М-06 обмежить рух неподалік села Сусково. Сьогодні водії зможуть перетнути ділянку без ускладнень, не з'їжджаючи з цієї траси. Завтра, 5 грудня, орієнтовно до 13-ї години, рух на дорозі буде повністю перекритий. Об'їзд цього відрізку траси буде можливий через дорогу районного значення неподалік села Сусково. Місце проведення ремонту, а також схему об'їзду можна побачити зараз на своїх екранах. На акцію «Письменник за прилавком» сьогодні завітає авторка серії публікацій «Втрачений Ужгород» Тетяна Літераті. Вона спілкуватиметься з читачами з 14 до 15 години в книжковому магазині «Кобзар». Нагадаємо, в обласному центрі протягом 15 днів можна зустрітися з закарпатськими письменниками. Акція почалася вчора. Першим зі своїми читачами спілкувався прозаїк Банде Шолтес. Він учетверте долучається до такого заходу. Цього разу приніс три книги. Це вже традиція. Кожен рік, в грудні, на початку, ми влаштовуємо таку штуку. І всі, хто хоче, приходять поговорити, подивитися, взяти автографи. Це просто загалом привернення уваги до читання, привернення уваги до книжкових магазинів, до книжок. Люди, які читають якихось письменників, вони приходять чи дізнаються про ці акції від своїх улюблених письменників. І так, таким чином відбувається популяризація читання книг, літератури. Акція буде тривати до 18 грудня у визначені дні з 14 до 15.00. На Ужгородців та гостей міста чекають також зустрічі з такими письменниками, як Галина Малик, Мирослав Дочинець, Андрій Шип, Сергій Федака та Олександр Гаврош. Книгу про національні меншини України «Наші інші. Історії українського різноманіття» презентують сьогодні в Ужгороді. Захід відбудеться о 18-й годині в обласній бібліотеці імені Федора Потушнюка. Про це розповіла завідувачка відділу обслуговування бібліотеки Євгенія Напуда. Авторка книги Олеся Яремчук опублікувала 14 історій про те, як живуть національні меншини та яку пам'ять бережуть про минуле. Героями праці стали вірмани, німці, турки, євреї, румуни і шведи. Докладніше ми скажемо у вечірніх випусках новин. Цим завершуємо. Дякуємо, що були з нами. На все добре.